Для Кирила цей чемпіонат світу став першим та одразу переможним. З Анталії, де проходили змагання, до Сум повернувся із золотою медаллю. Три рази я відбирався на чемпіонат світу, але як-то перший раз попав. Скажу, тяжело було. Навіть ті суперники, які зустрічалися на чемпіонаті Європи, зараз боролися намного сильніше. В одному розділі став першим, виграв свого старого суперника. Фінал був з українцем. Світлана товаришам по збірні також вирішила не поступатись. Виборола золото. У фінальному двобої перемогла росіянку. Запам'яталась схватка із суперниці з Росії. Було дуже важко з нею боротися в фіналі. Я підготувалася до цих змагань. Тоді я ще була не готова, якби. А зараз вже я вважаю, що я приклала багато зусиль, щоб виграти цей чемпіонат. Разом із заслуженим тренером України з панкратіону Сергієм Чередніченком наша збірна вже в шостий поспіль стає переможцем чемпіонату світу. Керманич збірної розказав журналістам, у чому ж полягає секрет. Секрет простий. З 2004 року Сумщина займає лідируючі позиції в розвитку даного виду спорту. Ми маємо сьогодні відділення в 4 дитячо-юнацьких спортивних школах. Ми маємо сьогодні спеціалізацію на базі Інституту фізичної культури, яка навчає і випускає спеціалістів з даного виду одноборства. Дякуючи 3 заслуженим майстрам спорту, 15 майстрам спорту міжнародного класу, є у кого навчатися і кого навчати. Збірна команда України з цього виду спорту на 70% складається зі спортсменів Сумщини. Ветерани команди кажуть, частка успіху в цьому. У мене з усіма дружні стосунки, тому в час тренувань, коли тренуємося в залі, підказують десь зі свого досвіду. Тобто нормально спілкуємося. Тобто, у нас дружні, за счет того, що у нас дуже хороша обстановка в залі, тому може і такі результати. Тепер же збірна розпочинає підготовку до Кубку світу, який відбудеться в угорському Будапешті вже у грудні. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко, на часі спорт.